Міжнародний день театру – професійне свято, починаючи від білетерів і гардеробників до акторів і режисерів. Бо за Станіславським вистава починається з моменту входу у театр. День театру є надзвичайно важливим, тому що в цей день найбільший храм, храм Мельпомене, приймає у своєму, нашому закладі, в нашій установі тих, які розуміють, що таке духовність для українського народу. Я тішусь, що наші тернополяни приходять і очищуються в цьому храмі в центрі міста. Цей день став справжнім святом не тільки для акторів сцени, але й для мільйонів глядачів. Ми запитали у тернополян, що для них театр і чи часто вони його відвідують. Відповіді різняться. Для мене взагалі театр – це щось таке більш величне. А які таке... ви будете дивитися вистави? Ну, коли сходили частіше, я взагалі люблю все дивитися. Цікаво дивитися і комедії, цікаво дивитися і такі вистави якогось такого повчального характеру. Я театр не дуже люблю, бо там якось не цікаво. Я більше люблю кінотеатр. А чому ти думаєш, що в театрі не цікаво? Ну, колись давно я був в театрі, я був там пару годин, ну і мені стало так дуже скучно, і мені прийшлося виходити і... Ну, там не цікаво. Для мене театр – це місце, де люди можуть показати, що вони вміють, там, танцювати або співати, або ще щось, і щоб вони якби цим насолоджуються, і то, що вони хочуть показати ще іншим людям мистецтво. Комедія мені подобається, хто ж не любив, коли сміється. Ще я недавно був тут в театрі на Лебединому озері, мені дуже сподобалося. Я не люблю театри, тому що мені не інтересні. Чому? Не знаю. Якісь дуже такі банальні всі. Театр – це те місце, яке зараз не особо користується популярністю в нашому місті та взагалі в Україні, але тим не менше надіюся на його майбутній розвиток на рівні, можливо, Австрії, Німеччини. Але я не дуже часто ходжу в театр, бо якось зараз дуже багато вистав для дорослих, мені ще по віку, в принципі, не можна. Тому які вистави любите? Комедія, драма? Швидше комедія або навіть трагікомедія, як у Шекспіра. З нагоди Міжнародного дня театру у Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка щороку показують прем'єру. Комедію-притчу Олександра Гавруша «Вуйця з крилами» тернополяни побачать вже 27 березня. Запрошую всіх наших театралів, які не зраджують нам, які наповнюють наші залі, які є разом з нами, бо без вас, наші дорогі театрали, ми не потрібні нікому. Ще раз святом усіх театралів нашого міста.